Десь нам не вистачає цих гравців. Ну, з іншої сторони, молоді гравці бачать, що вже їм на себе потрібно брати відповідальність, і вони бачать, що є куди стремитись, що футбольний клуб Поділля відпускає гравців в кращі умови, в кращі команди, і вони це бачать, і напевно теж хочуть бути на їхньому місці, щоб їх все вище і вище, далі і далі.